За минулий тиждень відділом економіки проведена певна робота по підготовці питань, які були розглянуті на черговому засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Так, було розглянуто питання про підсумки економічного та соціального розвитку міста Мукачева станом за 9 місяців поточного року. Було внесено зміни до програми економічного та соціального розвитку на 2020 рік. Також було розглянуто питання по підготовці плану діяльності, регуляторної діяльності та проведення відстеження регуляторних актів у 2021 році та внесено зміни до плану регуляторної діяльності у поточному році. Впродовж минулого тижня також проведено кілька інформаційних семінарів, які були спрямовані на підтримку бізнесу, також пошуку додаткових джерел фінансування та роботі в умовах карантинних обмежень. На 27 листопада запрошуємо всіх бажаючих підприємців Мукачева взяти участь у інформаційному семінарі щодо організації ведення бізнесу в карантинних умовах, яке відбудеться у Центрі культури та національних спільнот.